Проект ПРООН «Усунення бар'єрів для сприяння інвестиціям в енергоефективність громадських будівель в малих та середніх містах України шляхом застосування механізму ЕСКО» керівник проекту «Енергоефективність громадських будівлях ЕСКО-модель» Сергій Варга минулого тижня презентував в Житомирі. А днями пан Сергій з спеціалістами проекту приїхав до Коростеня, аби вже підписати договір про наміри з міською владою. Під час зустрічі з міським головою Володимиром Москаленком, секретарем міської ради Володимиром Вигівським і заступником голови міськради Олександром Ясинецьким йшлося про переваги втілення проєкту для міста. Визначений був і перший об'єкт громадської власності – дитячий садок номер 18, що в мікрорайоні Пашини. Як зазначали представники міської влади, будівля утеплена, проте реальної економії енергоресурсів в цифрах в ній не спостерігається. Представники проєкту наголосили, що проведені в рамках втілення проєкту заходи дадуть можливість регулювати використання теплової енергії, раціонально розподіляючи її в приміщеннях протягом усієї доби. Ми те, що підписали зараз цей меморандум про співпрацю та план дій, це насправді лише формальна фіксація вже співпраці, що розпочалася. Вже є об'єкт, вже ми думаємо, як його покращити, як зробити його ще краще і показати, що можна зробити за допомогою сучасних моделей, як співпраці, фінансових моделей, що можна зробити так, що Європа буде нам заздрити. Розрахунки, я розумію, ще не робилися, але все ж таки, з огляду на об'єкт, це дитячий садочок, то на яку економію взагалі можна розраховувати? Економія буде, це десятки тисяч гривень, але я хочу сказати і наголосити на тому, що головне взагалі не тільки економія. Якщо ми вдумаємося, там же діти наші так знаходяться. А це головне, яка там температура, яке там повітря, чи вони дихають свіжим повітрям, чи там задуха. Це все треба враховувати. І насправді треба пам'ятати, що енергоефективність і енергозбереження – це не одне і те ж. Так, там буде економія, слава Богу, звичайно. Але головне, що це не погіршення, а навіть покращення умов перебування там. То можна стверджувати, що компанія несе не тільки такий меседж «треба економити», а і компанія несе і соціальний меседж? Так, це і соціальний меседж, і навчальний меседж. Тому що в економії можна вимкнути батареї, вимкнути світло і сидіти в тулупі, розумієте, і сірниками палити. Але це не та економія, що ми хочемо жити в гідних, здорових умовах. І ми хочемо показати, що можна не опускатися в кам'яний вік, продовжувати жити в комфортних умовах без збільшення витрат на енергію. Так? Як обирали об'єкт на рівні міста і на що розраховують в результаті співпраці в Коростені, нам розповів міський голова. 18 садочок Пашини. Ми спільно з НЕФКом його, скажімо, проче утепляли. І практично почти закінчили. Не зовсім, там ще відсотки, може 5, трошки більше 10-3 закінчили. Але не доведено до кінця, і у нас вийшло в одному місці густо, в другому місці пусто. Тобто є у нас кімнати, де температура плюс 27, зрозуміло, занадто, а є де 18-20. І от вони зараз пропонують поставити тепловий, такий, скажімо, лічильник, тепловий пункт, який буде автоматично регулювати. Тобто він, якщо в ніч нікого немає, яка необхідність, що там було 20 і більше, виставляє. Коли дітки пройшли, воно виставляє скільки. І таким чином вони економлять. Але вони ж не вимагають, щоб ми заплатили гроші за те обладнання, яке вони ставлять. І вони говорять, за рахунок це, що буде зекономлено, значить, ми з вами ділимо цю економію наполовину. Ми, щоб відбити це обладнання, а ви, щоб менше платити з бюджету коштів за тепло. Тобто вони регулюють, вони відповідають, вони привезли фахівців, фахівці подивилися, їм сподобалося, і оце така ідея закладена. Але це такий перший об'єкт. Ми повинні його пробірувати, ми повинні бути нормальними партнерами.
і зрозуміти, щоб ми їх не підводимо, бо нас не підводять. Якщо воно йде, в нас вже багато бюджетних установ, а школи, а ще садочки, а лікарні, а поліклініки. Якщо цей пойде процес, нам це дуже вигідно для нас, бо ми всі говоримо про економію енергії, там, про тепло, про те, що більше чи менше, а це вже в очі, наяву вирішення оцих проблем поетапно. Воно зараз не робиться і за рік не робиться. Тому підписуємо там, скажімо, МУНу на 5 років цю програму і працюємо з ними. Це дуже перспективний план розвитку по економії енергії і регулюванні енергії в бюджетних установах нашого міста. Як зазначали підписанти, співпраця вже почалась. Має довгострокові перспективи і у підсумку гарні результати.